Найболючіша тема для Ниви – це гроші та вболівальники. Чи існуватиме футбольний клуб надалі, знає Тарас Бурак. Поїхати на груду «Авангарду» в Краматорськ чи отримати преміальні за попередній матч? До останнього моменту сумнівались гравці Ниви. Врешті, зважаючи на можливі санкції через пропущену гру, а саме технічну поразку 3-0, жовто-зелені все ж відправились на Донеччину, незважаючи на можливі провокації, каже президент футбольного клубу. Ми могли б стати заложниками просто якоїсь там ігри політичної і непотрібної, розумієте? І через то, враховуючи це всі моменти, ми звернулися до Краматорська з проханням, щоб нам перенесли ігру. Краматорськ нам відмовив в цьому. Сказав, що ні. Вони категорично, значить, проти цього, що вони нам забезпечують повну нашу, скажімо, безпеку. Переконував жовто-зелених гру не пропускати і президент професіональної футбольної ліги України Мілетій Бальчос. Він, зважаючи на критичний фінансовий стан та загрозу зникнення Ниви, з робочим візитом приїхав у Тернопіль. Звичайно, я не приїхав просто поговорити, а внести деякі пропозиції для того, щоб стабілізувати ситуацію і тим самим допомогти клубу в його подальшому існуванні. Крім того, обов'язковою метою є відвідування і спілкування із людьми, які мають відношення до футбольного клубу і самим футбольним клубом. Розмова з президентом ПФЛ України Автанділом Дінарадзе надихнула на метафори. Я вже сказав один раз, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих, є така відома прислівка, то от ми сьогодні є тими утопаючими. Наступний домашній матч Ниви з Чернівецькою Буковиною, який перенесли з п'ятниці на четвер, може стати для жовто-зелених прощальним. Ця гра може бути початком відродження і абсолютно нової команди Нива з одного боку, або це може бути прощальним матчем, коли Нива закінчить своє існування. Чи залишиться клуб жовто-зелених на футбольній карті України, дізнаємося у четвер, 17 квітня, по завершенні матчу «Нива-Буковина». Команди вийдуть на поле о 19:00. До слова, у понеділок на телеканалі «ІнТБ» в програмі «Про важливе» президент професіональної футбольної ліги України Мілетій Бальчос розповість, яким бачить тернопільський футбол.